Феєрично. Ударний дрон Р-18 знищує ворожу техніку. Октокоптер, тобто дрон вертикального зльоту та посадки, українського виробництва. Над пташкою 2 роки працювала ціла команда програмістів і волонтерів аеророзвідки. У 2019-му коптер вперше запрацював на благо країни. І з початком повномасштабної війни став незамінним помічником нашим військовим. Нам треба, щоб кожний наш постріл він був дуже влучний. І тоді ми тільки зможемо зупинити оцю велику країну, просто оцю велику машину, яка йде проти нас. А через дрони ти моментально, майже в секунду, бачиш, що відбувається на полі бою. І тому твоя відповідь може бути дуже точна. Вага такої пташки до 10 кілограмів, вантажність 5 кілограмів вільнопадаючих бомб. Майже годину він може триматися у повітрі. За допомогою пульту керування працює на відстані близько 10 кілометрів. Це зберігає життя нашого воїна. Тому що сам от процес бою відбувається не поруч ним, а десь там на відстані 5-6 кілометрів. І, по-друге, це моментальна реакція на те, що відбувається, тому що дрони, вони більш мобільні, да, чим, наприклад, та ж сама артилерія. У комплекті до кожного дрона йдуть ще кілька запасних коптерів, батареї, зарядний пристрій та пульт. Наразі Збройні сили України мають понад 20 таких комплексів. Вони неабияк допомагають у боротьбі із окупантами. Було знищено багато і легкої броні, це всякі там БТРи. Були знищені велика кількість танків російських. Вартість одного такого комплексу – $45 000 з урахуванням можливих ремонтів. Купують дрони переважно за донати людей. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.